Витрати зростуть більше, ніж прибутки. Так коментують обіцяне підвищення мінімальної зарплатні економісти. У проєкті бюджету 2018 закладена сума у 3780 гривень. Тим часом президент зробив заяву про 4100 гривень мінімальної зарплатні українців. Із приводу останнього експерти наголошують – цифра із повітря, вона не має під собою жодних розрахунків. Так чи інакше, подібне підвищення – це покращення декоративне. Воно несе за собою значно більше негараздів, ніж реальної допомоги населенню. Так зростуть податки для підприємців. На працівників чекатиме чергове скорочення штату, принаймні офіційних співробітників. Підвищиться вартість усіх адміністративних послуг, а от можливість отримувати соціальні пільги знизиться. Плюс прогнозують інфляцію та підвищення цін. Якщо з першого числа, наскільки б не піднялася мінімальна зарплата, однозначно піднімуться єдиний соціальний взнос підприємців, поднимется единый налог с предпринимателей, все, что привязано к минималке, много еще чего. Поднимется обязанность работодателей повышать оплату труда, увеличить, а следовательно вызовет, скорее всего, инфляцию и вызовет, скорее всего, сокращение рабочих мест. Как только будет повышаться минимальное, будет сокращаться объем получаемых людьми субсидий.